Амуніцію для військовослужбовців виготовляють у Вільнянському волонтерському центрі «Ліга етнічних вільнянців». Також розвозять гуманітарну допомогу по домівках малозабезпечених верст населення. Як працює центр, показали журналістам Суспільного. Ось так у власноруч обладнаній кімнаті утворився швацький цех, де крує, чують, ремонтують необхідну амуніцію та одяг для військових. Волонтерки центру по декілька годин працюють за машинками, а дехто встигає поєднувати це із основною роботою. Розплачує робітник до кубу, без підкладки, фліс, з такими вставками, щоб не протиралися, локті, плечі, намовні буде, щось з карманами, дуже товсте, от в даному випадку, оце ці машинки нас виручають. А що у вас, що ви шиєте зараз? Це ремонт бронежилету військовий приніс, який приходить. З передової ситуації різних бувають, приходиться ремонтувати. Можна і під форму, і так можна носити, так що це вже така моделька. Під шеврончики, все як положено. Це ви так на собі випробовуєте, так? Так, тому що потрібно хлопцям дати якісну продукцію. Самі виготовляємо, заказуємо тільки пластмасовий корпус. І вже самі ставимо закльопки, наші талановиті швеї обшиваються, роблять м'яку подушечку, роблять такі кріплення. Військовому робимо також чехли на маски, маскировочні, також підсумки. Дуже пользуються в нас спросом такі підмагазини. Чехольчики є отакі. Це, значить, дивіться, кріплення таке, чіпляється на ногу. Тут є молі, і сюди можна причепити як флягу, так і різні там інші, можна так сказати, там сумочки. Також у центрі збирають гуманітарну допомогу для солдатів та малозабезпечених верст населення. Хлопців на передову возимо продукти. Займаємося гуманітарною допомогою. Завозимо машини, розвозимо по місцю малоімущим, пенсіонерам, інвалідам. Окрім цього, в волонтерському центрі також продають сувеніри на військову тематику, гроші з яких відправляють на Збройні сили України. Попитом, зокрема, користуються термокружки. Оце от кружка нова з новим принтом «Хаймерс». Саме він актуальний, бо саме ці машини зараз смажать русню. Людям важко віддавати, вже зараз трошки люди збідніли. А от коли робиш якийсь сувенір, чашку, там, футболку, магніт якийсь, їм приємніше купити за символічну суму річ, яка патріотично буде нагадувати їм про їхній вклад. Маргарита Галіч, Суспільне, новини, Запоріжжя.